Андрій Банах – військовослужбовець 128-ї окремо гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Чоловік пішов на фронт з перших днів війни. До повномасштабного вторгнення пан Андрій професійно займався бойовими видами спорту, отримав майстра спорту з боксу. Чоловік одягнув форму і змінив звичне життя на життя в окопах. Все, аби захистити суверенітет держави та мирне життя громадян України. Першим ділом щось необхідне пішли, придбали там на всякий випадок. Потім що? Потім зізвонився з друзями, вирішили піти на захист батьківщини. Було десь місяць у військкоматі, потім приїхали сюди, 128. Десь теж місяць, трошки більше побули тут на навчання. Нас відправили в Рівненську область, спочатку під кордон. Ми десь там місяці два сиділи. А потім нас відправили на фронт на початку, як на Херсон, контрнаступ почався. Ну, від початку до кінця там було. Після навчання чоловік отримав посаду стрільця-санітара. Надавав пораненим побратимам першу медичну допомогу і захищав їх від повторних уражень. Страх всіх присутній, головне його контролювати, не панікувати. Ну, бо тому що багато хлопців, які панікували, вони взагалі нічого не робили, дуже... Навіть патрони не могли заряджати, просто сідали або залазили в погріба і все. Да, були прямі зіткнення неодноразово. Останній населений пункт, ну, перед тим, як відступили вони на другий берег Дніпра, то наш батальйон звільнявся, Новояковівка була, село там було. Військовослужбовець розповідає, що фізична підготовка, яку він отримав протягом усього життя, неабияк стала у нагоді йому на полі бою. Пан Андрій каже, що на війні найважче втрачати побратимів, адже кожна людина, кожен захисник, чиїсь батько, син, друг, чоловік. Розповідає, що за час перебування на передовій було чимало випадків, коли страх вселявся у нього. Проте разом із іншими захисниками завжди діяли рішуче, бо знали, за що борються. Був хлопець такий молодий, 24 роки, біля мене, то... Я йому кричу, там, виходить, вже домів нема. У мене отак глиняна стінка була, а в нього куток отакий, ну, з кирпичного будинку, то він за ним був. Я йому кажу, кричу, подивись зі своєї сторони, чи не різуть, бо з моєї вже лізуть, я вже стріляю. Чую, лізуть, чую, починає стріляти. Я так підійшов, перемістився і вікно виглянув, там якраз двоє було. Я почав стріляти, і один в той момент вже гранату кидав якраз. То я отак відпихнувся ногами, спів заповзти за стінкою, чи так спасся. Вижили, я його відправив, прикрив, ми так потрошки верталися до основних позицій. За словами військовослужбовця, найголовніше, що відрізняє українських захисників від ворогів – це ціль їхнього перебування на полі бою. Українські військові боронять свої домівки. Окупанти ж прийшли нищити чужі життя. У них немає своєї думки, нічого, ніякого смислу життя, як овощ. Просто? Да, у нас було. Ми на Херсоні сиділи в посадці на нулю. То там вони навіть... Один раз пробували повзти по полю 1,5 кілометра, ми їх там з тепловізора побачили, почали стріляти. Одного зловили, і він каже, мені все одно, я наркоман. Поранення захисник отримав на основній позиції. Розповідає, що ворог діяв неочікувано та підступно. Бачили, як група ДРГ зайшла, там був цвинтар, там десь около 12 чоловік, може, чуть більше. У нас кінчились заряди до РПГ, ми повертались назад, щоб взяти, і я біг спереді, вони ззаді, метрів 10-15 від мене, і я не встиг забігти, і ззаді нас, так між нами, виходить, прильот був, і так і це, і потім нас евакуювали. Пан Андрій з трепетом розповідає про браслети, які завжди носить на лівій руці. Один із них йому зробила донечка, а інший він отримав у подарунок від дітей перед виїздом на фронт. Просто подарила. Взагалі-то я їй сказав, я був вдома тоді, вже мені браслет, і вона мені сказала. Чоловік ділиться, перемога для нього – це не тільки звільнення територій чи припинення бойових дій, а й глибокі зміни світогляду та життєвих цінностей, які більше не дозволять допустити до жахливої війни.